Москва святкує Всесвітній день шоколаду. Погода у нас не дуже, тому в громадськи вирішили зігріти лучан приємними теплими подарунками. Дуже смачний. Дуже гарно пахне до кави. Подобається, я сам подобається шоколад. Так, я люблю шоколад собі, що чорний. Мені подобається, я мені дуже корить. До кави трошечки шоколад завжди. Є можливість, то вживаю. Корисно для здоров'я, здебільшого для зубів. Надто багато, це, звісно ж, не добре, але ж якщо хочеться, то можна. Дівчатам і жінкам користь велика. Песиміст міняється на оптиміст. А чоловікам? Не доведено. Шкода це, якщо він не натуральний, а от ті, що раз в магазині. А якщо натуральний, то невеликі шкоди, то хочеться з'їдати. То він корисний. Шоколад я дуже люблю, користі багато приносить, бо це виділяється дуже багато радості завдяки шоколаду. Шоколад під час війни давали льотчикам, давали також і працівникам органів безпеки, внутрішніх справ, бо він поподобляє сонце.